Зупинки у черкаському тролейбусі озвучують англійською. Так захотів водій і сам втілив ідею в життя. Чоловік 3 місяці, як сів за кермо громадського транспорту, і одразу вирішив вдосконалити свою машину і все власним коштом. Що з цього вийшло і що в планах далі, Інна Дудченко знає. Студент із Ганни Майкл їде у гості до друзів. Коли почув оголошення зупинок англійською, каже, приємно здивувався. За час навчання вже встиг вивчити українську, але раніше губився. Це дуже хороша ідея, щоб всі оголошення були на українській, на англійській, то буде, буде дуже добре для всіх іноземців. Євген сів за кермо тролейбуса 3 місяці тому, одразу вирішив змінити стару систему. Коли берете оцю, наприклад, мікрофон, він вже відволікає, бо вже в руки щось взяли. Плюс треба постійно згадувати зупинки, оголошувати, слідкувати за всім. Щоб зупинки лунали з електронного носія, під'єднав до системи свій смартфон. Для цього змайстрував спеціальний пульт перемикання. Аби не відволікатися від дороги, придбав блутуз-гарнітуру. Наступна зупинка. Автоматично. Тут навіть пишеться. Українською звучив сам, англійською – за допомогою спеціальної програми. Ідеєю Євгена вже зацікавилися й інші водії. Звертаються до нього за порадами. Питають, як обладнати таку систему у своїх тролейбусах. Значна частина водіїв намагаються якісь інновації втілити. Це дуже подобається нашим пасажирам. І завдяки цьому значна частина пасажирів сідає в тролейбус. Зараз система працює у тестовому режимі. У комунальному підприємстві кажуть, якщо пройде випробування, запровадять її на всіх тролейбусах. Яна Лимаренко, Тамас Горозія. Новини на Першому.